Частина друга розказана знову таки Павлушею Завгороднім. Незнайомець з тринадцятої квартири або злодії шукають потерпілого. Розділ четвертий пляшка роселя, утопленик, незнайомець з тринадцятої квартири. Бути на київському пляжі і не викопатись міг тільки якийсь хворий, ненормальний, тим паче в таку спекоту. Ми почали пробиватися до води. Ми підійшли до самої води і почали роздивлятися, де б його покласти речі, коли роздягнемось. Між іншим, дивлячись на Дніпро, що кишів людьми, я подумав: от як би хтось тонув, і ми його врятували. Краще б, звичайно, якби якесь дитинча тонуло, легше рятувати. То була наша постійна, поки що нездійсненна мрія когось врятувати і взагалі стати героями. Особливо добре було б отак привселюдно, щоб усі бачили, чого по це тому живжикуватому галалайку не булькнути, наприклад, ми б його вмить раз і будь здоров. І у вечірньому Києві на другий день заголовок. юні герої з Васюківки. З вечірнього Києва якраз цікавилися вчора, почув я раптом веселий голос і здригнувся, ніби хтось підслухав мої думки. Поряд з нами розмовляли двоє дядечків. Один невисокий, кругловидий, стояв по коліна у воді, другий, широкоплечий, з гачкуватим носом, стояв на піску біля самісінької води. Він був уже одягнений, мабуть, йшов додому, тільки босий, черевики тримав у руці. Все розпитували про роль царя, вів далі кругловидий. Ні, кажу, нема про що говорити, як буде готово, тоді приходьте. Правильно, підтримав гачкуватий, ніколи не можна розказувати зарані. Я терпіти не можу, коли ото діляться творчими планами. Обіцяють, беруть зобов'язання, а потім пшик і нічого нема. Отож ні пуху, ні пера. Я побіжу, бо вже і так запізнююсь на радіо. Бувай, привіт, Галинці, я заскочу днями. Будинок я пам'ятаю, а квартира, якщо не помиляюсь, тринадцята. Так, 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 тринадцята. Заходь обов'язково, бувай, весело усміхаючись, гукнув кругловидий. Кругловидий артист рвучко ступив кілька кроків, збираючись пірнути, і раптом спинився, звівши руки догори. Ух ти, годинника забув зняти. Обернувся, побачив нас. Хлопчики, будьте друзями, покладіть отам от на сірі штани, щоб мені не вертатися. І простягнув годинника. Я стояв ближче до нього, я її узяв, а артист одразу шубовсть у воду і поплив кролем, спінюючи ногами воду, як моторний човен. Здорово плаває. Кілька секунд ми дивилися, як він пливе, і раптом десь ліворуч почувся зойк. Ой, утонув, утонув!» «Утопленника витягли, де, де? Аж підскочили ми і кинулися туди, куди вже бігли люди. А що, коли б при вас кричали утонув, утонув, ви б хіба стояли на місці? Ви б, забувши все на світі, теж кинулися туди. Тим паче, коли ви тільки но думали про те, щоб кого небудь урятувати? Можеш, ви там ще й знадобитись? Ой, треба ж годинника покласти, зойкнув я. Тільки тепер згадавши, що все ще тримаю його в руці. Кинулися ми з явою назад, туди, сюди, поткнулися, а де ж сірі штани? Нема сірих штанів, бігаємо ми зад вперед, не можемо знайти ні місця того, ні дядька артиста, ні сірих його штанів. Так як же його знайдеш, коли всюди і пісок одинаковий, і люди однаково голі, ніяких тобі особливих прикмет? Такий розпач мене охопив, хоч плач, хороший, симпатичний чоловік дав мені годинника, будь сказав другом, поклади, сказав на мої штани, щоб мені не вилазити. А я, друг називається, забрав годинника і ф'ють, шукай вітра в полі. Яво, виходить же, що я вкрав годинника, сказав я, скривившися. Чесне ява знизав плечима. Знаєш що, сказав Ява, так ми артиста не знайдемо. Ми як сюди прийшли через міст, а назад люди як ідуть? Теж через міст. Іншої дороги нема. Так от сядемо біля мосту і ждатимемо, або ми його побачимо, або він нас, а з пляжу він ще не пішов, точно куди він без годинника піде? Пішли ми на міст, посідали біля поруччя. Ява з правого боку, а я з лівого. Сидимо, темніти почало. Людей все меншає й меншає, а артиста нема. Кавчать у мене в животі від голоду. Ми ж, окрім Морозова, не їли нічого. Підійшов до мене Ява. Слухай, ми з тобою два йолопи. Чого ми тут стоїмо? Він артист? То підемо завтра по театрах і знайдемо його, тим паче ми знаємо, що він царя грає. І як я сам до цього не додумався, наче сонце в моїй душі зійшло. От ява, отже молодець, варить у нього казан все-таки, метикований хлопець. а вже ж, підемо завтра по театрах в Києві якихось п'ять-шість театрів, і знайдемо нашого артиста, і віддамо йому годинник і розкажемо все, як було, про утопленника і про все інше. Як добре живеться на світі, коли знайдено вихід із безвихідного становища. Розділ 14. Увага! Почали мотор. Годинник знаходить свого хозяїна. народження Яви Станіславського і Павлу Мировича Данченка. Значить так, старики, картина, яку ми знімаємо, вас запрошено взяти участь в одному з епізодів. Увага, почали мотор, крикнув режисер. Артем 297-й, перший, крикнув юнак дощечку, під пахву і пригань швидше на берег. А жандарм з Артемом уже щепилися, вовтузяться на кладці. Тоді Артем враз вирвав руки, розмахнувся, бемц, жандарма в груди. Жандарм, беркець, шубовсть, ого го, бризки здійнялися аж до неба, не те, що від мого весла. Мить і вже з води стирчать тільки жандармові чоботи. А Артема і сліду не стало. Закипіла вода тиць, вигулькнула голова жандармова. Кашкета нема, волосся очі заліпило, з носа тече. Звідусюди тече вуса, як у моржа, з рота вода фонтаном на півтора метра, ух ти, здорово грає. Та радійте ж, радійте. почулася враз очей душне, режисерове. Зіпсували мені перший дубль. і жандармові треба перевдягатися, Бачите, що накоїли. Артем, 297 й дубль п'ятий. Стоп. У жандарму отклеївся один вуз. Артем, 297, дубель шостий, Бенц, беркиць, Шубовсть. А, го го, охо, хі-хі-хі, стараємося ми. Стоп, молодці, нарешті, здається, тепер все гаразд, задоволено каже режисер. Ми розпливаємося у радісній усмішці. І раптом він застигає, вирячивши очі. Що це на руці? Я не розумію, що це до мене, і якийсь час іще радісно посміхаюся. Будка штовхає мене вбік. Я дивлюсь на свою руку і все розумію. Годинник, мимрю я, що вбився, де ти бачив, щоб діти бідняків до революції носили годинника? Ну, зарубав мені всі дублі, ну, якимось плаксивим голосом вигукував режисер. Потім підніс до губ рупор і вже звичайним своїм голосом закричав всі лишаються на місцях, перезйомка, перезйомка, а тоді знову плаксиво до мене знімай негайно ж годинник і оддай на берег негайно. У мене враз задерев'яніло всередині, і я опустив голову і сказав не отдам». Га? Що? не повірив своїм вухам режисер не отдам». Це не мій годинник, він уже раз пропадав, а я його сьогодні хазяїнові віддати мушу. То що ж ти мені всю зйомку зіпсувати хочеш? Якщо так, я краще не зніматимусь, я на берег піду. Мокрий жандарм, що стояв по поясу воді неподалік і слухав цю розмову, сказав Ну, давай уже мені той нещасний годинник, еге, які бистрі. Кажу я і ховаю руку з годинником за спину, наче жандарм хоче його ціломиць відняти. Не довіряєш, усміхається жандарм, я мовчу, і раптом жандарм тихо, так, тихо каже, а я тобі на пляжі довірив, не побоявся, наче мене батагом по спині вперіщали. Тіпнувся я і рота роззявив? Що? Не впізнаєш, усміхається, жандарм. Я вдивляюсь, вдивляюсь, вдивляюсь. Ні, не може бути, не схоже же зовсім. Обернувся я до яви, він тільки плечима знизу, теж не впізнає. Озирнувся жандарм навкруги, когось очима шукаючи, зупинився поглядом на Людмилі Васильівні у білім халаті, кулаком на неї посварився його улюблений жест і крикнув. У, розмалювала мене так, що хлопці, власника, годинника не впізнали, не хотять повертати. Бачу, всі кругом сміються. І Людмила Васильівна, і режисер, і оператор, і всі-всі, хто біля озера, і Валька, бачу, вже сміється, і будка, і ява рота розтягує. Значить, це він таки він наш незнайомець з тринадцятої квартири. Ну, я і собі почав усміхатися, а тоді кажу а чого ж ви такий казали, цар-цар, а насправді жандарм звичайнісінький, а ми дурні по всьому Києву царя шукали. Ще дужче засміялися всі. Все правильно сказав жандар незнайомець, що до царя ніякої, з вашого боку, помилки немає. Царя я таки граю у цьому ж самому фільмі і царя, і жандарма дві ролі. Це ось Евген Михайлович так задумав. А взагалі, вибачте, дорогі, що я стільки клопоту вам завдав своїм годинником. Повірте, зовсім не хотів. Дуже я тоді поспішав на репетицію. Мені Максим Валер'янович розказав про ваші переживання. Чого ж ви не догадалися зайти у пляжну міліцію? Я ж туди спеціально забіг, попередив і адресу свою залишив.